Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я спечу смачні медові палички. Змішаємо 300 грамів борошна, дрібку солі, один пакетик порошку до печива та 150 грамів цукру. Додамо одно яйце, 2 столові ложки молока, 3 столові ложки меду та 200 грамів холодного масла. Замісимо тісто, розкачаємо та випікаємо на 175 градусів 25 хвилин. Корж ще гарячим нарізаємо на смужки та залишимо вихолонути. Для глазурі візьмемо 200 грамів масла, 2 столові ложки какао, 100 грамів цукру та 6 столових ложок води. Варимо до однорідної консистенції. Палички намочуємо в гарячій глазурі та паніруємо в молотих волоських горіхах. Медові палички виходять надзвичайно ніжні та смачні. Щиро рекомендую цей рецепт. От і все. Підтримуйте ЗСУ, підписуйтесь на канал Газдиня. Смачного та слава Україні!